Зараз я вам поясню, що відбувається з нашими ефірами. До мене останнім часом почали масово писати іспанські хлопи, які хочуть познайомитися, пропонують сходити на побачення і так надалі. І тут я зрозуміла, що, уявляєте, Фейсбук вирішив мене транслювати на іспанську аудиторію, вуаля, і більшість моїх підписниць, на жаль, не бачать мої ефіри, тому що Фейсбук їх транслює суто по тій локації, де я знаходжуся. І мені нічого не вийшло, як залучити VPN, але бачите, VPN нещадно блокує інтернет. Дівчата, ми вирішили спробувати новий формат. Нам дуже цікаво, як ви на нього відреагуєте, тому що життя пришвидшується. Тому вирішили спробувати втиснути наш спіч в 15 хвилин. Яка основна причина висипки у жінок в дорослому віці? Одна з основних проблем – це зміна гормонального стану. Тобто, якщо ви помічаєте, що у вас почалася висипка, зверніть увагу, чи не з'явилися в вас грубі волоски, там, де вони не мусять бути, на вусиках і на підборідді, чи не витончилась маківка, і чи не змінилася фігура. Плечі іноді стають ширшими, та стає вужчим, шкіра стає жирнішою. Це може бути різкий підйом чоловічих статевих гормонів. Тоді вам до ендокринолога 100%. Якщо ні, то далі поговоримо. Чи може серія антіакне допомогти позбутися наслідків цієї проблеми? Серія догляду за проблемною шкірою – це як харчування при хворому кишківнику. Коли ви приходите, лягаєте в гастроентерологію, перше, що вам роблять, вам прописують дієту номер 5. Тобто це дієта, яка для вашого хворого шлунку. І навіть не впроваджуючи лікування, ви вже маєте дуже хороші результати. Так от, лінія по догляду за проблемною шкірою – це харчування для ваших рідних бактерій, і дуже-дуже несмачно для патогенної мікрофлори. Тому якщо ви впроваджуєте правильну дієту, а правильна дієта – це очищення, тонізування і смаколики такі, як маска, крем, сирова ткань тякне, ви будете мати вже дуже хороші результати. Висипка буде ставати короткотривалішою, буде скоріше загоюватися, скоріше розсмоктуватися інфільтрат і буде пришвидшувати регенерацію, адже ви знаєте, що прищі на віковій шкірі дуже довго загоюються, тому що уповільнюється регенерація шкіри. Тому перше, перед тим, як іти до лікаря, навіть записатися до ендокринолога, ми впроваджуємо правильну систему і в найкоротший час очікуємо на результати. Так, яка основна причина висипки в підлітковому віці? Причина та сама – зміна гормонального фону. Дітки в нас ростуть, в них починається статеве зізрівання, міняється гормональний фон. Перша причина – це зміна гормонального стану. Друга причина – це те, що дітки не вміють правильно доглядати за шкірою, і вони набувають гіперкератоз. І оце дуже важливо як для молодої, так і для зрілої шкіри, тому що гіперкератоз – це неправильне очищування поверхні шкіри, за рахунок чого вона закривається мертвими клітинами, і бактерії, закупорюється пора, починає розширюватися, починається висипка, і бактерії харчуються мертвими клітинами і жиром, який накопичується. Оцей товстезний шар провокує кайф для бактерій, це для них як смачно. Тому перше, гормональні зміни, друге, неправильне очищення. Добре, які засоби допоможуть ефективно вирішити цю проблему? Перше, що ви мусите знати, є звичайні хімічні процеси. Я вас дуже молю, дівчата, не покладайте ніякі надії на пінки, гелі, муси, навіть якщо на них написано, що він від прищів, що він антисептичний. Не розчинюють вони сальний секрет, не розчинюють вони SPF-фактор, не розчинюють вони тональні засоби. Тобто нам обов'язково треба розчинити жир. По хімії жири найкраще за все розчинюються жирами. Як тільки ви впроваджуєте молочко, воно ще містить трошки кислоти, яку бактерії люблять, тільки наші патогені не люблять. Тобто ми впроваджуємо, можна коротенько зачепити, не гідрофільну олію, а саме молочко, і то жирне, і то розчинює те, що я перерахувала, але молочко буде давати вам антисептичний ефект і буде забирати мертві клітини і зробить допуск кисню. Далі ми робимо баланс pH за рахунок тоніка для жирної і проблемної шкіри. І вуаля, дівчата, чорні цяточки –
не хочуть же жити на вашій шкірі. Що таке чорна цяточка? Це окислений жир. Що таке окислений жир? Це надлишок жиру, який контактує з киснем. Нема надлишку жиру, нема чорної цяточки. Пробуйте, реально дуже круто працює. Можна дітям дозволяти маскувати прищі тональним кремом або коректором. Чи може це зашкодити та погіршити ситуацію? Нашкодити їм або погіршити ситуацію? Я знаю дуже багато мам, які не дозволяють дітям користуватися косметикою, думаючи, що косметика провокує висипку. Але ви не усвідомлюєте, яка глибоко психологічна проблема виникає в цих дівчат. Вони себе починають відчувати гадким каченням. Ну, це просто вони комплексують. Тому, мамочки, дуже вас прошу, обов'язково дозволяємо користуватися декоративною косметикою. Впроваджуємо і тональні креми, впроваджуємо антисептики з коректори з антисептиком, з саліциловою кислотою. Дуже зручно взяти з собою до школи, помити долоньки і зацакати ті прищики, які відкрилися, тому що протягом дня запалень іде першим весь тональний крем. Не бійтеся, єдине, ще раз, жири розчинюються жирами. Дівчинка прийшла додому і зробила якісне очищення. Візьміть одну лінійку для всієї родини в великому об'ємі, або візьміть лінійку для тільки вашої дитини, якщо у вас суха шкіра, в маленькому об'ємі. Очищення, тонізування і гарнесенький крем антіакне, він теж є як в малому, так і в великому варіанті, дасть вам дуже хороші результати на вашій дитині. Ще один момент. Ваша дитина ходить на спорт, на фізкультуру, і ви не даєте їй собою молочкою тонік. Купіть в аптеці серветки без міцелярної води для жирної проблемної шкіри. Просто, щоб вона піт витирала, тому що піт в цьому віці є дуже токсичним, вони самоінтоксикуються. Тому після спорту, після фізкультури дитина витерла серветкою з аптеки, і цього вже буде достатньо. Звичайно, краще ще захистити шкіру, але краще витерти піт і лишитися лише з тим, що вміщує в себе серветка, ніж лишити токсичний піт на чолі. Дуже часто прикоренева висипка в дітей буває. Яку терапію можна активно проводити вдома, щоб отримати швидкий результат і уникнути посттравматичної пігментації? Ох, завернули вже до досить професійного, трошечки перевожу на звичайну мову. Дивіться, дівчата, якщо посттравматична пігментація – це те, що лишається, коли дитинка видавлювала прищик або доросла людина розколупала прищик, в нас лишається червона, бордова плямочка, а потім вона містить інфільтрат, а потім на цьому місці може з'явитися пігментна пляма. Ще раз, для того, щоб яскравіше отримати результат, ми впроваджуємо вечірній догляд таку штучку. До речі, якщо у вашої дитини проблемна шкіра, а у вас не проблемна, це альфа-гідроксильний пілінг з фруктовими кислотами, який буде за рахунок хімічного процесу скраби, не можна. Любий абразив при висипці протипоказаний. Ми наносимо на ватний диск, на вологий ватний диск, можна, якщо хочете, трошки розбавити, на сухий, якщо більше концентровано. Наносимо між очищенням, тонізуванням, ретельно змиваємо водою. Що відбувається? Знову кислий pH регенерує, забирає мертві клітини і допомагає вашій шкірі звільнитися від мертвих клітин, а дорослим жінкам від пігментації в тому числі, тобто це такий омолоджуючий етап. Дуже класно його впровадити в вечірній догляд і спостерігати. І теж може бути і для мами, і для дитини тестово, можна купити отак от одну, спробувати, потім дозамовити. Сироватка з альфа-гідроксильними кислотами містить в складі чистесеньку, дрібномолекулярну гіалуронову кислоту, яка, проникаючи в глиб шкірі, дорослій шкірі, допомагає зволожуватися і оновлюватися, молодій шкірі розжижає сальний секрет, і це є дуже-дуже важливо. Під тиском гормонів сальний секрет стає дуже щільним, і для того, щоб йому вийти на поверхню, треба широка пора. Він розширює пори, тому ми розчинюємо сироваткою брудний наш простір, розчинюємо, трошечки підрозбавляємо сальний секрет, він стає текучим і скоріше покидає простір, пори звужуються. Плюс альфа-гідроксильна кислота – це є антисептик, і вона дає сили і ресурси шкірі боротися з запаленнями. Це дуже добре впроваджувати на ніч, як для молодої, як і для зрілої шкіри. А на ранок додайте, якщо є фінансова можливість,
сироватку антіакне. Вона буде протягом дня захищати від дії шкідливих бактерій. Абсолютно невагома, ви можете її закрити просто SPF-засобом або кремом антіакне. До речі, він дуже і дуже зволожуючий, має дуже-дуже легку структуру, підходить для всієї родини. І не дивлячись на те, що він з антисептиком, він геть не сушить шкіру. Який неочевидний, але дуже шкідливий продукт може спричинити висипку та проблеми зі шкірою. Самий неочевидний продукт – це крем для обличчя. Дуже багато дівчат ніяк не можуть очікувати, що крем для обличчя може спровокувати висипку. Є креми для обличчя, які містять в собі мінеральну олію, і в мас-маркеті їх 80% на поличках. Ми беремо крем, наносимо, і лише через 7-10 днів ви це побачите, одразу не побачите. Він створює на обличчі оклюзивну плівку, під якою перше – у вас піднімається температура, і як наслідок бактерії люблять, коли темно, тепло і смачно, вони танцюють там джага-джага. Друге, під температурою, під тою плівкою тріскаються судинки, і ви отримуєте купероз. І третє, розширюються пори, і ви маєте одразу купу проблем. Тому передивіться, викиньте все, що не треба. Всі професійні засоби, наші засоби працюючі, не містять мінеральних олій, спокійно користуємося, не шаровуємо в будь-якій кількості. Окей? Це самий неочевидний, але самий великий ворог. Все, що містить мінеральні олії і не змивається зі шкіри. Які прості засоби допоможуть швидко відновити баланс шкіри і зробити її здоровою? Всі дівчата, хто є давніми нашими підписницями, пишуть в коментарях, відгуках, кому цікаво відгуки, напишіть слово відгуки, ми вам скинемо, де можна почитати, що після впровадження молочкового очищення, молочко і тонік, значно покращився рельєф шкіри. Мені нещодавно дівчина-професіонал робила масаж, каже: «Женя, яка вона в тебе гладенька, не можу одної підшкірної такої історії, ніякої висипки, тобто немає інтоксикації, впроваджую молочко і тонік». От якби мене, знаєш, не було грошей і був би вибір поміняти молочко і тонік, зрадити моєму молочку і тоніку, чи зрадити моєму кремові, я би зрадила все-таки крему. Тому що крем без мінеральних олій, він не так зашкоджує, як неправильне очищення і тонізування. Як я завжди кажу, починати треба спочатку. Так, щоб ви викинули з косметички своєї донечки, якби вона мала проблемну шкіру з висипкою? Брудні спонжі, брудні пензлі, тобто оце от дуже важливо, щоб дитина, якщо має висипку, привчилася тонуватися одноразовими спонжами, викидала або тонуватися руками. Ще раз, коректори з антисептиком, це моя любов-любовна, буде вам на них промокод. Тут є два відтінка, є перший і другий. Я користаюся другим, це середній такий відтіночок, світлошкірі дівчата першим відтіночком, перший і другий відтінок коректора. Виносити його з собою і на висипку чистесенькими ручками цак-цак-цак нанесли, і навіть можна, дівчата, наносити на ніч поверх нічного догляду. Дуже класно працює, заживлює прищики, мусить бути два, один дома, один в косметичці, щоб не забувати. Один з улюблених продуктів, спробуйте, вам дуже і дуже сподобається, а викинула би все брудне. Ми фіналимо, у вас сьогодні цікаві промокоди, хто не знає, що таке промокоди, пишемо мінус промо і долучаємося до нашої спільноти в Вайбері. Я вас обійняла, поцілувала, поставте лайк цьому відео, будь ласочка, якщо вона вам сподобалась. І до зустрічі в наступних ефірах.